Вітання, мене звати Микита Чибар. Символічно напередодні саме Різдвяно і новорічних свят, цього разу у фокусі передачі «Євровибір» таке. Офіційне видання Верховної Ради «Голос України» опублікувало закон про оголошення 25 грудня вихідним днем, а саме Різдво Христове за Григоріанським календарем буде неробочим днем вже у поточному році. Сьогодні у тематичній студії ми окреслимо питання ставлення вірян до цієї новини у полі різних конфесій. В особах саме гостей нашої студії, і я їх радо озвучу. Сьогодні з нами упродовж найближчих 25 хвилин протоієрей Віталій Собко, голова інформаційно-видавничого центру Української православної церкви Київського патріархату, єпископ Віталій Скомаровський, ординарій Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви, отець Роман Бегей, греко-католицька церква, а також протоієрей Олег Тучинський, прес-секретар Волинської єпархії Української православної церкви. Спасибі всім гостям, що погодилися сьогодні розділити цю пору разом з нами. І зауважу, що український парламент, як я вже сказав, зробив 25 грудня вихідним днем. Деякі депутати, парламентарії заявили, що перехід на святкування Різдва за більш новим і точним григоріанським календарем – це є так званою ознакою європейськості. От. Втім, чи дійсно це ідентифікує нас, українців, як європейських християн? Які ваші думки? Прошу, хто міг би розпочати. Я хотів би уточнити, може, на початку, це не перехід, тільки додатковий вихідний день. Ну, потрібно враховувати, що 2 травня вже відібрали, ми знаємо. Ну, так, 7 січня теж. З 2 травня. Так. Перехід з 2 травня, не з 7 січня, бо 7 січня залишається абсолютно днем. І до цього додається ще святкування, згідно з григоріанським календарем, 25 грудня. Це було зроблено для Римсько-католицької церкви, яка святкує 25 грудня, і для протестантських спільнот, які святкують теж багато з них по новому стилю. І ясно, що ми за це вдячні, тому що раніше наші люди мусили якось просити своїх роботодавців зробити для них вихідний день. Але навіть якщо і це був день праці, то все одно вони святкували. Тепер же можуть вони так більш вільно і радісно святкувати Різдво. Так, спасибі. На продовження, хто міг би розвинути думку? Отче Віталію. Ну, власне кажучи, те, що перенесено вихідний день, і 25 грудня тепер став вихідним днем, в православній спільноті воно не викликало якихось там заперечень чи протестів. В нас, знаєте, в Україні з давніх давен досить з повагою толерантно ставилися одне до одного вірні різних церков. І ось ми, готуючись до передачі, перед цим згадали про те, що раніше, коли святкувалися різдвяні свята і коли відзначалося католицьке Різдво, то українці йшли в гості до, наприклад, поляків, наших братів, і відзначали з ними, святкували. Потім, коли було православне Різдво, приходили поляки, вітали і в гості. Тому загалом сказати те, що встановлено державний вихідний 25 грудня, не може викликати якихось негативних таких емоцій. Ну, але загалом, звичайно, треба розуміти, що хоча і хотілося б, щоб всі християни відзначали Різдво Христове в один день, але ця проблема досить складна. Не так-то просто, як кажуть, одним розчерком пера зробити так, щоб всі в один день відзначали. І хоча є певний такий нелогічний момент в тому, що ми за новим стилем Новий рік відзначаємо 1 січня і живемо фактично за новим стилем, а за старим стилом вже відзначаємо пізніше Різдво, хоча літочислення ми ведемо від Різдва Христового, тобто по ідеї ми б мали спочатку відсвяткувати Різдво Христове. Тут якась колізія так, тут виникає, так, і вже багато років вона тривала. Так, але ну, ця колізія є досить, скажімо так, вкорінена, і вона є складовою частиною нашої національної культури і церковної такої багатовікової традиції, тому це дуже-дуже і непросте завдання. Так. Спасибі. Отче Олеже, у вас які думки з цього приводу? Однозначно, що православні віруючі
не проти того, аби у римокатоликів на день святкування їхнього Різдва був вихідний, і це зрозуміло, це правильно. В цьому є досить позитивний крок зі сторони, з боку законодавців наших. Але разом із тим нас закрадаються деякі перестороги стосовно цього питання. Чому? Тому що на сьогоднішній день вже відомо, що Інститут національної пам'яті на наступний рік пропонує новий календар з новими вихідними, і за наявною інформацією в ньому тільки на одне Різдво буде вихідний день. Вони не вказують, на яке саме, але, на мою думку, не складно здогадатися, що враховуючи ці ініціативи, які були прийняті цього року, буде мова йтися тільки про 25 грудня. Тому потрібно, ось тут підтримую оця Віталія, потрібно дуже обережно ставитися до цього питання, ні в якому разі не політизувати його з якоїсь сторони, тому що значна частина нашого суспільства і значна частина наших парафіян, наших віруючих, вони все-таки звикли до того, що Різдво святкується 7 січня. І якщо ми говоримо про повагу до всіх конфесій, про толерантність, що є однією з найбільших європейських норм, тому я думаю, що в даному питанні потрібно було би дотримуватись прав одних і зберігати права одних, але разом із тим не тиснучи на права інших. І це було би найбільш правильно. Якщо дана загроза, про яку я сказав, вона не буде мати підтвердження, звичайно, що тоді і відповідно питання проблематики цієї саме по собі знімається. Тому що православні чудово знають, ті православні, які живуть за старим стилем, вони знають, що 7 січня Різдво в нас і 25-го в католиків, і в цьому проблем, наприклад, до цього часу, до даної пори не виникало, і питання яких не виникало. Коли починають спекулювати на цих речах, то тоді виникають і в людей якісь певні запитання, зауваження, і вони переживають через те, чи не станеться ось так, як ми говоримо зараз. І, звичайно, що наша церква в даному питанні буде тримати руку на пульсі і слідкувати за всім тим, як будуть розгортатися події в календарному питанні в майбутньому. Питання ідентифікації українців як європейських християн. Отче Романе, яка ваша позиція? Я ще, можливо, отець говорив про толерантність, пошанування один до одного, а я би хотів звернути увагу отців на часослов і сказати вголос, що ми святкуємо Східні церкви Різдво 25 грудня. І це в кожному часослові, як в одній православній церкві, так в другій, так в третій. Так і ми, католики у вірі, а східні по обряду, святкуємо Різдво 25 грудня. І це треба сказати і нашим вірним. Не отче 7 січня, а 25 грудня. І тому цілком є слушно, що ця дата є актуальною сьогодні для всіх християн України. Оскільки, наприклад, ми, може, в найгіршій ситуації, бо як католики по вірі, а східні по обряду, не хотіли би ще більш глибшого розчленування наших церков в Україні із-за проблеми календаря. Бо я думаю, що це не суттєво. Різдво не є для того, щоб достосовувати той чи інший календар. Я думаю, якщо б в 1582 році не папа Григорій 13-й прийняв григоріанський календар, а прийняв би патріарх московський, то я думаю, що Україна святкувала би, була за тим календарем, який би був. Так що тут не треба спекулювати, але треба собі сказати, що 25-го ми святкуємо Різдво. Звідси і вся і логіка. І Новий рік, і та диспенза, яку ми маємо у церкві на Новий рік. Першого ми п'ємо, гуляємо, співаємо. І все, а другого п'ємо розсіл і вже кажемо, що ми далі постимо, бо ми очікуємо на Різдво Христове. Я, власне, хотів охопити це запитання. Дякую за вечірну відповідь. Це зовсім не європейська тенденція. Так, це ви з точки зору ще логіки сказали. Дійсно, як же тоді дотримання Різдвяного посту? Фактично створюються ж перепони, так? Люди вдають, немов що вони перебувають у пості і водночас відзначають Новий рік. Так? Отче Віталію. Ну, власне кажучи, ті християни, які відзначають Різдво Христове 25 грудня за григоріанським новим стилем, то, звичайно, у них і Різдвяний піст розпочинається раніше.
І тут ще не прозвучала така думка, що є у світі православні церкви, які живуть за так званим новоюліанським стилем, і теж вони відзначають Різдво 25 грудня за новим стилем. Ось, щоправда, питання переходу з юліанського на новоюліанський стиль, воно досить складне і завжди викликає значні труднощі, навіть поділи, розколи. Є прецеденти у світі, що церкви переходили на святкування за новим стилем, потім поверталися знову, тому що люди не підтримували цього. Ось, але, звичайно, тут слушно зазначено, що 25 грудня ми в книгах читаємо Різдво Христове, тільки стоїть питання, коли саме це 25 грудня, чи за новим стилем воно випадає 7 січня, за юліанським, а цей день 25 грудня за новим є, відповідно, 25 грудня за новим стилем. Щодо посту, хто відзначає 7 січня Різдво Христове, то, звичайно, розпочинається піст Пилипівка, і за 40 днів до Різдва і потрібно дотримуватися посту, і навіть на Новий рік. Інша річ, що, звичайно, немало людей, які дозволяють собі, звичайно, 1 січня дещо, скажімо так, різдвяний піст пустити. Це теж є такий момент. Ну, але, знову ж таки, це залежить від духовного рівня певної людини, наскільки для неї духовне важливіше, ніж матеріальне. Скільки отець називає новоюліанський календар, наскільки мені відомо, я знаю, що календар, який ми називаємо старим стилем, започаткований Юлієм Цезарем, опісля була реформа календаря в 1582 році, 4 жовтня, був впроваджений в католицькій церкві папою Григорієм XIII, і нового Юлія, не Цезаря, вже не було. Тому ми маємо два календарі – юліанський і григоріанський, або старий стиль і новий стиль. То я тоді, з вашого дозволу, уточню, що новоюліанський календар йдеться про річне богослужбове коло православної церкви. І різниця між юліанським і новоюліанським – це, власне, зміщення на 13 днів назад, от і все. Так. А все решта залишається. Пасхалія і все решта залишається. Це така народна назва новоюліанський, бо так ми собі інтерпретуємо наш літургічний рік. А іншої такої якоїсь юридичної, чи будемо казати історичної, підстави називати новоюліанським календарем, ми його не маємо. Тому що в церковній традиції григоріанський календар асоціюється із католицькою традицією, тому і відповідно. Шановні наші представники духовенства, я зараз хотів би звернутися до цитати фактично свого колеги, кореспондента Богдана Цюпана, який представляє «Голос Америки». Саме він зазначає про те, як ставляться до новорічних і різдвяних свят за кордоном, тобто в Америці та Європі. Дослівно це звучить так. В Америці та Європі за багато тижнів до 25 грудня про Різдво нагадують не церкви, а саме крамниці. Реклама розмухує звички, що вимагають купувати. Проте реклама, телешоу і метушливі закупи у крамницях можуть витіснити український тихий святий вечір. Той факт, що більшість українців святкують його 6 січня, ще й допомагав оберігати традицію некомерціалізованого Різдва. Зі зміною календаря для такого збереження будуть потрібні додаткові зусилля. Україна, ще не змінивши дати Різдва, а я нагадаю, що це було за станом ще не прийнятого офіційно законопроекту про вихідний, вже опинилася під тиском масової культури, яка не має кордонів, а головне – під тиском комерції, яка не має меж. От що ви зауважите з цього приводу? Комерція і святий вечір. Так, це речі не поєднані абсолютно, тому що це є нашарування суспільства, а святий вечір – це поняття значно вище і духовне. Прошу. Отче Олеже. Звичайно, такий ризик існує і дійсно, спостерігаючи за, будемо казати, західною культурою, ми бачимо часто, що релігійні свята особливого значення, вони переплітаються все-таки з популяризацією в якомусь такому комерційному, в комерційній площині. От. І цей ризик наявний. Чому? Тому що на сьогоднішній день часто зустрічаються такі випадки, коли люди не відрізняють, наприклад, Санта-Клауса з пляшки Кока-Коли
від Святого Миколая, або взагалі не знають, звідки той Санта-Клаус походить і хто це є насправді. Тому тут в даній ситуації потрібно було би чинити таким порядком, як кажуть, мухи окремо, котлети окремо. Релігійне свято, воно залишається релігійним, а комерція, ми не можемо її зупинити, тому що це є величезний світовий глобалізаційний процес, який вимагає в них тих дій, які вони чинять. А для нас, як для представників релігійних течій, необхідно все-таки зберігати ту традицію, яка в першу чергу наявна в церкві. Чому? Тому що ми її несемо у суспільство так само, як і ті, хто шукає можливості, скажімо, з комерційної сторони щось для себе надбати. Але в нас зовсім інші цілі. І коли ми говоримо про Різдво, то ми говоримо про те, що народився Богомладенець Христос. А коли говорять про Різдво Кока-Кола чи Фанта, чи інші глобальні торгівельні компанії, то вони видають дане свято лише як просто, скажімо, період святкування, період вихідних, період веселощів, сніжки, ялинки і так далі. А про Христа, на жаль, там дуже і дуже немає ж ніякої мови. Да, або взагалі немає. Тому ми би хотілося б, щоб в суспільстві завжди відрізняли комерційну пропозицію від того, що пропонує церква. Бо церква говорить про вічне і про те, що не можна, скажімо, потрогати, про те нетлінне. А торговці, продавці, фірми, компанії керуються зовсім іншими. Звичайно, їхня мета одна – заробіток. Тому, власне, отут потрібно розрізняти, і, в принципі, це зауваження, яке ви прочитали до цього, воно є досить слушним в даній ситуації. Так. Чи є комусь що додати з цього приводу? Якщо ні, можемо продовжити іншою тезою. Я ще хотів би сказати, так, що мені так здається, що цей вихідний день на 25 грудня, він не скерований там проти когось, що, для того, щоб перемінити там дату Різдва, абсолютно. Це багато там інтересів, є такі інтереси, наприклад, багатьох українців мати цей вихідний, щоб поїхати до своїх дітей в Західну Європу, в кого там діти вчаться в Лондонах і в Парижах. Так. І це теж така, я думаю, вагома причина, для чому власне, цей вихідний – це не тільки теж крок для тих, хто святкує Різдво згідно з новим стилем, але теж різні були складові там причини, мені так здається. Натомість, що стосується комерціалізації Різдва, то, як слушно зауважив отець, від церкви це не залежить, це справа економіки. І те, що в нас немає великих розпродажів на Новий рік і Різдво, це не тому, що ми святкуємо його 7 січня, більшість українців, тому що наша економіка така, що наші люди мусять їздити в Польщу і там користуватися тими розпродажами і по якійсь низькій ціні купувати одяг чи там продукти, а в нас цього немає, тому що економіка, ну, скажімо, не має такого росту, як в інших країнах. Чи це є добре, чи ні, ну, це вже, знову ж, справа комерції, такого економічного життя людей. Ясна річ, що церква завжди закликала, щоб Різдво святкувати насамперед духовно і духовно очищуючись, приготувати свої серця до приходу Спасителя. Безумовно, є новина, яка зараз турбує більшості усіх вірян, а саме це те, про що йшлося від Ватикану. Пізнання Бога продовжується, воно не є статичним, так? І згідно із новиною видання «Українська правда», Папа Римський Франциск вважає, що варто змінити молитву «Отче наш», мовляв, читаючи переклад молитви на різні мови, можна подумати, що Бог дослівно вибирає, чи ввести нас у спокусу, чи ні. В українській версії «Отче наш» цей рядок звучить інакше і не веди нас у спокусу. І вже одразу знаємо, що на сьогодні країна, яка вже змінила текст молитви «Отче наш», Франція вже до цього дійшла офіційно. На широкий загал, у кого які думки, як ви вважаєте? Можна, я так, хіба прошу, що уточню спочатку, чим... По-перше, у Франції, ну, ми тут цікаво, тут, я думаю, це для широкої публіки, але розмовляємо про такі вузько, такі специфічні питання. Справа в тому, що коли перекладалася літургія після Другого Ватиканського собору на народні мови,
Той час був досить таким, скажімо, давали багато свободи для конференцій єпископів різних країн в перекладі. І Франція, не пам'ятаю, як там точно, але дійсно там не було не видно спокусу, якась така більш вільна формула була. І тепер, наприклад, конгрегація до справ культу в Ватикані вимагає від конференції якнайбільш дослівно перекладати. І тому французький переклад, оця реформа, яка була недавно, це повернення до оригінального тексту. Це не є зміна, тільки більш докладно відображений той грецький текст «Отче наш», який ми маємо в оригіналі. Не знаю, може отець знає краще, що там папа Франциск говорив, бо я не знаю, але хочу підбити тут одну справу, що всі прохання «Отче наш», вони в дійсності не означають буквально те, що вони стверджують. Коли ми просимо, нехай буде воля твоя, ми не просимо, щоб ця воля Божа здійснювалася в цьому світі, бо вона і так здійснюється. А це означає, що щоб ця воля здійснювалася в моєму серці, щоб я був послушний Богові. Тобто це означає. Тому так багато виникло коментарів і західних, і східних отців церкви щодо молитви «Отче наш», тому що ця молитва не є такою, що от її навчився і все вже розумієш. Їй треба... Ви вважаєте, що це не породить ніяких протиріч між вірянами різних конфесій? Ну, я вважаю, що жодних змін в текст «Отче наш» не буде впроваджено. Я не знаю, може це якось. То ви особисто за яку позицію? За цю зміну чи ні? Ні. «Отче наш», оригінал цієї молитви є в грецькій мові. Всі переклади мають бути якнайближче до цього оригіналу. І цей переклад, який ми маємо в українській мові, він повинен залишитися таким, яким він є. Так. У кого які ще виникли думки після почутого? Я думаю, що церква завжди лишається наймудріша. Я думаю, що це треба залишити богословам, щоб вони добре зважили, обміркували, знайшли оригінальні тексти і нам подали довірування і таку молитву, якою ми повинні молитися. Адже ми можемо, Владика щойно говорив про «нехай буде воля твоя». Ну, якщо тільки Божа воля, то тоді Господь Бог посідає на мою волю, а мене створив вільним, з вільною волею. То чому тільки Божа воля, а не моя воля? І знову ж давайте будемо реформувати, і ми так можемо зреформувати все, що на світі. Від Різдва Христового минуло 2000 літ, і народи молилися і ще після Другого Ватиканського собору в різних мовах. І це вже минуло достатньо багато часу, і всі відповідала молитва, і тут раз хтось став мудрим, що щось комусь там не відповідає. Я думаю, треба нам усмиритися, упокоритися і ближче слухати церкву, як свою матір, її шанувати, її поважати, і все буде в нас в порядку, все буде в нас добре. А не мудрувати і не комбінувати так, як кожен собі може придумати. Тобто залишати усе статично, так? Звичайно, так. Я молюся вже, дякувати Богу, напевно, 40 років вже свідомо, правда? І я прекрасно розумію, що Бог не може мене ввести в спокусу, що ми його просимо, щоб він не дозволив, щоб нас хтось спокушав і так, чи той злий, чи так. Перефразовуючи вас, аби, власне так, віруючи, розуміли сенс, глибинність, правильно, тексту молитви, а не дослівності. Так. Чи є ще на додачу? Так, я з цього ласка. Приводу міг би додати, хоча це вже трошки тема інша. І, це в рамках цієї теми, так. Так. Тут можна було теж багато говорити, але в Українській православній церкві Київського патріархату всі богослужіння вже досить давно перекладено на українську мову. І ми вже до цього звикли, бо це вже не один десяток років ми молимося українською мовою. Але не можна сказати, що це назавжди зафіксований переклад, який не вдосконалюється. Тому що потрібно завжди переглядати, дивитися, щоб воно все викладене, воно було як найповніше відповідало розумінню сучасних людей і, звичайно, щоб воно відповідало оригіналу. Хоча переклад, як відомо, завжди він не буде краще від оригіналу. Але тут ще є також дуже важливий момент, як правильне розуміння, правильне тлумачення. Те, власне, що церква пояснює, проповідує
І безперечно, коли ми говоримо, коли ми промовляємо молитву «Отче наш» і говоримо «І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого», так, то безперечно, що треба обов'язково розуміти правильно ці слова, що мається на увазі. А мається на увазі, звичайно, те, що ми просимо Господа Бога, Отця Небесного, щоб Він не попустив, щоб з нами сталося зло, щоб з нами сталося таке, щоб диявол міг оволодіти нашими думками, нашими справами, і ми б могли згрішити. Тому, власне, над цим працювати можна, над перекладом українською мовою, вдосконалювати його, але щодо цієї молитви поки що в нас не було якихось таких зауважень, щоб ми бралися за зміну. Підсумовуючи сказане, отче Олеже, що ви можете сказати? В Святому Граді Єрусалимі є храм, який, здається, так і називається, храм молитви «Отче наш». Чим він особливий? Тим, що у цьому храмі є дана молитва, написана на різних мовах світу, і люди, паломники, коли приїжджають туди і відвідують цей храм, паломники з України, вони бачать молитву українською мовою, і для них фактично існування молитви «Отче наш» в тій версії, яка вона написана у цьому храмі на Святій Землі, це є певній мірі стверджуючим фактором, який відкидає всі зайві запитання. Тому люди наші, вони мудрі, мудрі, тому що і народ наш мудрий, і люди знають прекрасно, про що вони моляться, як вони моляться. І, звичайно, якщо все деталізувати і до всього настільки там прискіпливо і ставитися, тоді можна говорити про зміну не те, що кількох слів, а дійсності всієї молитви. Тому здається, що відповідь на це питання очевидна для нас, для наших людей. Не те, що десятиліттями, а навіть і століттями знали молитву «Отче наш», так як знають її зараз, її передавали від прадідів, до батьків наших. Наші батьки нам передавали, ми передаємо своїм дітям. І думається, що це є найкраще підтвердження того, як повинна звучати молитва «Отче наш». Спасибі. Маємо хвилину до завершення передачі. І, звичайно, хотілося б на сам кінець не те, що підсумувати, а зрештою визначити усім телеглядачам, з якими все-таки помислами, Божими помислами, нам потрібно підійти до Різдва Христового. Що можна кілька слів від кожного почути на сам кінець. Отче Романе. Різдво Христове є особливим святом для християн, бо воно дало початок нашому спасінню і подальшій історії економії спасіння. Тому я думаю, що ми, християни, повинні в особливий спосіб готуватися до Різдва, і в першу чергу духовно. А для того, щоб збагатити себе, і щоб це свято було вповніно, то не можемо відкинути і наших ринків, тільки нашим комерсантам. Ми говорили про Європу, коли в Європі перед святами ціни на продукти і на інші речі падають вниз, то ще цей тиждень можна купити дешевше, тому мусимо спішити, бо через тиждень і огірки, і помідори, і перець, і все решта будуть у 2-3 рази дорожче. Я думаю, це таке нелогічне розуміння свят. Треба дати можливість людям гідно святкувати це свято. Аби воно було доступним, так. Отче Віталію. Христос народився в час миру. Тоді на тодішній землі відомій панував мир. І він народився для того, щоб ми теж зрозуміли цю цінність миру. І тому я хотів би підкреслити, що свято Різдва – це свято миру, і побажати цього миру для всіх нас, для наших родин, для кожного українця і для нашої держави. Дякую, на продовження. Хочеться побажати, щоб незалежно від того, коли хто святкує Різдво Христове, щоб дійсно в цьому святі ми прославили новонародженого Спасителя, який прийшов у цей світ для того, щоб врятувати, спасти всіх нас. Щоб ми глибинно розуміли суть цього свята, розуміли, для чого прийшов Господь Бог і ким Він є для нас, людей, щоб ми з любов'ю
до Бога, одне до одного, відсвяткували належно, віддали славу Богові і в цьому святі попросили благословення для нашої країни. Різдво Христове несе в нашій оселі особливу добру і теплу атмосферу. І хотілося б, щоб кожен, хто буде переглядати цю передачу, і всі люди, які живуть в нашій країні, обов'язково зберігали цю атмосферу, приумножуючи її. Тому що дійсно це свято миру, свято добра, і це те, чого досить часто нам сьогодні бракує в силу певних внутрішніх проблем чи негараздів. І нехай це Різдво, яке прийде у наші оселі, в наші домівки, воно поселить мир в серця людей, і щоб цей мир був справжнім підтвердженням того, що ми в гідності і по-справжньому, по-християнськи, як віруючі люди, зустріли це свято. Хочу подякувати усім за висловлені думки, тези і за зустріч, що ми все-таки знайшли нагоду, аби об'єднатися в думках і визначити, що для кого значить це велике, безумовно, свято Різдво Христове. Я нагадаю, що сьогодні в фокусі передачі «Євровибір» ми бесідували про 25 грудня, як вперше в історії незалежної нашої держави 25 грудня визнано вихідним днем. Саме Різдво Христове за григоріанським календарем, яке вже віднині буде неробочим днем в поточному році. Спасибі усім ще раз. Це була передача «Євровибір». Мене звати Микита Чибар. До зустрічі на телеканалі «Нова Волинь». Усіх з прийдешніми святами.